Швейк полюбляв таверни, і тому не дивно, що в Одесі він оселився в легендарному барі із чеським корінням Гамбрінус, точніше біля закладу. Мабуть, через це і всі проблеми. Адже менш ніж за 2 роки перебування в місті, солдат тікав у пошуках пригод уже двічі. В апрелі фігурка була похищена. Первыми это заметили работники бара «Гамбринус». Они обратились в милицию, и подключился горсовет. Было написано в милицию обращение о том, что фигурку нужно найти. Міліція спрацювала дуже оперативно. Тоді міні-скульптуру знайшли у закладі, що займається переплавкою заліза. Його одразу ж повернули на місце. Але нещодавно працівники бару помітили, що солдат збирається в черговий загул. Статуетка почала хитатись. Так як Коваль був у від'їзді, повинні були все виправити на цьому тижні. Але не встигли. Федор сказав, що він зараз знаходиться не в Одесі, що він в Одесі буде через неділю. І що він в понеділок буде в місті. В понеділок ми вже узнали, что Швейка все-таки опять похитили. В настоящее время написано заявление в полицию о том, что необходимо фигурку найти и, конечно, ее необходимо вернуть на место. У минулий раз поліцейські врятували скульптуру, по суті, в останній момент. Сподіваємось, що і цього разу не забаряться. Адже одесити вже звикли і полюбили веселого солдата та його пригоди.